Вітаю, дорогі друзі! Ви на каналі Домашній запас. Сьогодні у нас справжній експеримент. Готуватимемо ароматну, ніжну тушонку з качки. У кілька банок я покладу яблука. Цікаво, що вийде смачніше. Додам секретний натуральний інгредієнт, і тушонка вийде із желе, як у найкращих магазинах. Додивіться до кінця, буде дегустація, і я розповім, який варіант варто готувати на зиму. У мене невелика качка вагою 2,5 кг. Цього вистачить приблизно на 4 півлітрові банки тушонки. 2 банки будуть із приправами та спеціями, а в 2 інші додам яблука. Вони додадуть легкої кислинки і зроблять м'ясо м'якшим. Починаємо обробку. Спочатку акуратно відокремлюю якнайбільше м'яса. Великі кістки, серце та печінку залишаю для бульйону та супів, а дрібні кісточки відправлю у тушонку. Навіть трубчасті кістки я використовую, але обов'язково рубаю їх навпіл. Так вони краще проваряться. Важливо! М'ясо качки не миємо і не замочуємо. Зайва волога погіршить смак та скоротить термін зберігання. Якщо є ділянки з кров'ю, просто зрізаємо. Товсту шкіру прибираю, а тонку залишаю. В ній є жир і колаген, які роблять тушонку наваристою. Обов'язково видаляємо куприкову залозу на хвостику, інакше смак буде зіпсований. Шию я теж закладаю в тушонку. В ній багато смачного м'яса, а кісточки після стерилізації будуть м'якими. Після обробки в мене вийшло 1,5 кг чистого м'яса. Підготовка спецій та добавок. На 1 кг м'яса я беру агар-агар 1,6 грами. Він допоможе утворити желе. 2 грами сухого часнику. 1 грам меленого коріандру. Солі 1% від ваги м'яса. Я додаю 15 грамів. 2 грами сухої цибулі. 1 грам свіжомеленого чорного перцю. Якщо сухої цибулі немає, нічого страшного, робіть без неї. Обсмажену цибулю в тушонку краще не додавати. Для класичної версії в кожну банку покладу по 1 горошині духмяного перцю, 3 горошини чорного перцю, половину лаврового листа. Для яблучної версії в кожну банку додам по 40 грамів очищених яблук, нарізаних часточками. Яблука додаю для м'якості, аромату і легкої кислинки, яка балансує жир. Спеції зважую на ювелірних вагах, щоб смак завжди був однаковим. Після додавання кожної спеції м'ясо ретельно перемішую, а наприкінці вимішую ще 5 хвилин, щоб воно просочилося ароматами. Закладка у банки. Використовую банки з кришками Twist Off. Кришки перед закруткою замочую в окропі на 1 хвилину для кращої герметизації. В банки з яблуками спочатку кладу фрукти, потім спеції, а зверху м'ясо, залишаючи доверху 1,5 см, в класичну версію лише спеції і м'ясо. Краї банок обов'язково протираю, щоб не було жиру і шматочків, що заважають герметизації. Закручую кришки щільно, але без фанатизму. Стерилізація. Ставлю банки вертикально в автоклав, заливаю воду і закриваю кришку. Я використовую автоклав від українського виробника
з нержавіючої харчової сталі А16 універсал на 16 півлітрових банок, що працює від електромережі. Кому цікавий такий автоклав, пишіть у коментарях. Виставляю параметри. Температура 120 градусів. Час приготування 45 хвилин. Трохи збільшив час, оскільки у качки щільне м'ясо. За такої температури тиск буде близько 2,5 атмосфер. Це нормально. Поки йде процес, можна займатися іншими справами, але я все одно іноді контролюю процес стерилізації. Коли автоклав охолов до 30 градусів, а тиск пав до нуля, відкриваю кришку. Усі банки цілі, кришки на місці. Рідина прозора, зверху починає утворюватись золотистий жирок. Через пару годин в холодильнику жирок став щільнішим, а агар-агар почав перетворювати бульйон у желе. Дегустація. Дегустуватиму качану тушонку з яблуками. При відкритті чутно приємне клацання вакууму, стерилізація пройшла успішно. Запах приголомшливий, м'ясо, спеції і легкий фруктовий аромат. Викладаю шматки на тарілку. М'ясо відмінно відходить від кісток, кістки м'які, але все ж таки краще їх не їсти. Великих кісток в тушонці немає. М'ясо ніжне, легко жується, деякі шматочки тануть у роті. Желе ніжне, зі солодкістю яблук. По солі та спеціях все ідеально. Класичну версію я поки що чіпати не буду, адже будь-яка тушонка повинна настоятися, і було б злочином відкрити одразу і другу банку. Але зі свого досвіду скажу, вона більш звична. Насичений м'ясний смак, жирок робить її особливо ароматною. Але однозначно, з яблуками тушонка цікавіша і приємніша на смак. Чудово підійде до картоплі, каш або в суп. У підсумку можу сказати, що тушонка вийшла відмінна. Якщо рецепт сподобався, тисніть лайк, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити нові смачні заготовки. В одному з наступних випусків я покажу, як зробити ще більш ароматну тушонку з травами, не пропустіть. Пишіть у коментарях, яку тушонку ви б зробили або які спеції додали б до качаної тушонки. Перевіримо разом у наступних відео. До побачення! Всім добра і миру!